Ну і дякую дуже за ті повідомлення, які ви надсилаєте. Ви активно коментуєте загалом новини, які от власне про які я вам розповідав, і про призов, і про власне ленд-ліз, і про що. Тут пишуть нам, що не довіряють національній поліції. Це до коментаря про те, що був мітинг там з вимогою захистити права тварин, так би мовити. Але далі я вас дуже попрошу написати номер. Зараз ви бачите на екрані. 068-044-0441. І я дуже вас попрошу написати своє ставлення до заочної форми навчання. Можливо, у вас є знайомі, які навчаються, тому що загалом так раніше це вважалось таким не дуже престижною якоюсь історією. Я маю на увазі ще в часи там, коли я вчився там 15-20 років тому, тому що от стаціонар це круто, типу, а заочне це не зрозуміло, що потім. Але зараз ми розуміємо, що взагалі система навчання змінилась. У нас є дистанційне навчання. Ковід вніс свої корективи, війна внесла свої корективи. І от раптом депутати, народні депутати України, вирішили скасувати заочну форму навчання. Принаймні, Верховну Раду вже внесли відповідний законопроект, і от згідно з ним набір абітурієнтів на магістратуру і бакалаврат вже з наступного року не має проводитись і на заочну форму, і на вечірню форму навчання. А як альтернативу в документі пропонують дистанційну форму, і пропозиції відповідні вже передали на розгляд Комітету Ради з питань освіти, науки та інновацій. І от в цьому моменті, друзі, пишіть, що ви думаєте. Я сподіваюся, трішки проясниться вам ситуація, теж, можливо, якесь нове бачення з'явиться, тому що я це питання вирішив обговорити і з людьми, які ініціюють от таку, власне, просувають таку ідею в стіни парламенту спочатку, а можливо вона пошириться потім і далі, а можливо і не пошириться. Питання, чи вони цікавились в студентів, тому так само я хотів, щоб і інша сторона, люди, безпосередньо яких це стосується, мали нагоду висловитись. Тому зараз до нас доєднується Георгій Мазурашу, народний депутат України з фракції «Слуга народу», один з ініціаторів законопроекту, і Вікторія Ненюк, студентка першого курсу Київського національного економічного університету імені Вадима Гетьмана. Вітаю вас, пане Георгію, пані Вікторія. Якщо можна, трішки камеру, бо бачимо тільки половину обличчя. О, чудово, дякую дуже. Так, намагайтесь тримати все ж таки камеру рівніше, щоб я вас бачив. О, супер, супер, супер. Так. Давайте розпочнемо. Пане Георгію, давайте з вас, напевно. Звідки, що вам не так з заочною формою навчання вже? Чому вирішили відмовитись від цього? Пані Вікторія, ще раз прошу камеру все ж таки на... Так, щоб... О, так, супер. Пане Георгію, так, що не так з заочкою? Сподіваюся, що буде чути, тому що відчуваю, що якісь проблеми з інтернетом. Але сподіваюся, що ви мене чуєте. Чую. Підтвердіть, будь ласка, чуєте, так? Так, так. Які проблеми заочно? Інтернету інтернетом? Уточнити, що я не є ініціатором законопроекту. Я є лише підписантом. Там формально... Ні, там написано ініціатори, але це є формальна річ. Просто уточню, тому що насправді автор той, що перший. І якщо є ще автори, то вони вказані в окремому документі, який називається «Авторський колектив». Такого документу не додано до цього законопроекту, тому є автор Сергій Бабак, голова профільного комітету, і є ряд депутатів, у тому числі я, які, називається, підтримали підписом його ініціативу. І, до речі, щоб глядачі розуміли, що лише оцей перший автор має право як подавати цей законопроект, так і його відкликати. Тобто у нас, як співпідписантів, немає більше ніяких прав, крім просто морально підтримати. Вам ця ідея подобається, наскільки я розумію, Тепер з приводу, по суті, ви перевели акцент на заочну форму. Я скажу, що у мене особисто є досвід вечірньої форми навчання. Колись я вступив до університету після технікуму спочатку на вечірню форму, і десь там посередині першого семестру я перевівся на денну форму навчання. Але з того часу дуже багато води вже витекло, там, як кажуть, і в пруту, і в інших річках, і змінилися обставини. І підписуючи, підтримавши підписом ініціативу Сергія Бабака, в принципі, я проявив певну повагу, в першу чергу, до нього, як до голови профільного комітету.
якусь там солідарність. І плюс, скажімо так, я приєднався до співпідписантів з надією бути, можливо, більше почутим на етапі між першим і другим читанням, якщо ця законодавча ініціатива буде ухвалена за основу. Також хочу звернути увагу глядачів, що більшість законопроєктів у нас не доходять навіть до розгляду в сесійній залі, тобто більшість законопроєктів залишається просто в архіві там Верховної Ради, так? І лише невеличка частина доходить до голосування в залі, і ще менша частина стають законами. Тому якщо цей законопроєкт буде ухвалений за основу, тоді буде саме той час, коли всім треба буде дуже активно свої там пропозиції, застереження висловлювати до того, щоб тому, що в той момент відкривається юридична можливість вносити правки, якщо він буде ухвалений за основу. Тут ключове, так як ви сказали, там заочна і вечірні форми навчання, які пропонуються вже не продовжувати даний набір за цими формами. Я вважаю, що напевно Сергій, як голова профільного комітету, врахував те, що останнім часом, як ви теж зауважили, що ми вже маємо великий досвід дистанційного навчання, і є там ще дуальна форма навчання, там, ну, грубо кажучи, там на вихідних, і в принципі є достатні інструментарії інші, щоб обходитися без цих форм, так на думку голови профільного комітету. А чи ми будемо готові вже як парламент підтримати це за основу, це буде видно після того, як профільний комітет, якщо дасть зелене світло, тоді ми будемо вже розглядати все в парламенті. Пане Георгію, прочитаю коментар від глядача по імені Ніколай. Що він воду лє? Давайте просто розбере. Давайте перше питання, пане Георгію. Ви розумієте різницю між заочним і дистанційним навчанням? Бо я не зовсім, от якщо ви так само, то зараз от спробуємо зрозуміти від людини, яка навчається. Розумієте чи ні? Це мені запитання, так? Звісно. Ну, зрозуміло, заочна форма навчання, студенти збираються раз на якийсь період, там, да, трішечки вчаться, трішки здають екзамени. Я стикався а дистанційно? Регулярно, і я навчався уже після вечірнього півсеместру, потім вже навчався очно і стикався з ними. Так, добре, пане Георгію. Це онлайн варіант, да? Тобто ми навчаємося, наприклад, зараз багато в онлайні навчання було. От, так. Пані Вікторія, дивіться, давайте почнемо з того, бо вже наші глядачі теж просять, щоб ми нарешті пояснили, різницю між заочною і дистанційною. Друзі, перестаньте хамити пану Мазурашу в коментах. Давайте почуємо відповіді. Бо дійсно щось пишуть вам тут, пане Георгію. Вікторія, ви поступили на заочне. Чому, давайте почнемо з так, чому на заочне, а не на стаціонар? Я вчився на стаціонарі, вважали, що заочне так. Чому ви вибрали заочну форму навчання? Перший рік навчання я провчилась на звичайному, на стаціонарі, на денній формі. І в мене взагалі не було ніякого часу більше ні на що. Цей рік я вже поступила на заочну форму. Ну і це набагато легше в тому плані, що ти можеш це суміщати з роботою, з саморозвитком. І ця сама робота, ну якби, допомагає тобі і заплатити за це навчання. А тобто, дивіться, ще різниця. Давайте пояснимо так само мені, пану Георгію, нашим глядачам різницю от між заочною і дистанційною формою навчання. Ну, заочна... Мені не треба пояснити, я ж вам сказав. Прошу. Заочна форма навчання включає в себе якби начітки кілька тижнів. Так. А потім тобі даються завдання, які ти просто виконуєш от так, як тобі комфортно, і просто здаєш їх до початку сесії. А дистанційне – це вже пари регулярно, тобто вони є кожного дня, ну і ти мусиш їх відвідувати. І знову ж таки, якщо ти їх відвідуєш, то ти не можеш це сумістити ні з роботою, ні там з якоюсь самореалізацією. І так само з іншими якимись вузами, курсами, ну і тому подібне. Так, з цим зрозуміло. Якщо говорити ще, от, до речі, пане Георгію, а ви взагалі читали цей законопроект? Ви добре з ним обізнані? Чи наскільки, пане Георгій Мазураш? Дивіться, вас як звати, я перепрошую. Мене? До вас звертатися, так.
Мене Сергій Смальчук, а вас Георгій Мазурашу. Сергію, ні, ні, все окей, я просто Сергію. Дивіться, перед я вам сказав, да, що я не є автором, що я є лише співпідписантом, і перед тим як підписати цей законопроект, звісно, що я його прочитав. Ага, він є супер. Не дуже довгим, ви теж його можете що прочитати. І крім цього, я прочитав пояснювальну записку, де я від автора прочитав аргументацію, чому він вважає там, що варто такі зміни провести. Хоча акцентую увагу на тому, що це є лише проект закону, який може навіть не дійти до розгляду в залі, як більшість законопроєктів, які є на сайті Верховної Ради зареєстрованими, може бути ухвалений за основу. І після того може бути змінений і суттєво, тому що особисто в мене, наприклад, як представника 203 округу, можуть бути питання щодо іншого пункту, який стосується обов'язковості включення серед випробувань, да, вступних історії України. Я сам закінчую історичний факультет, але я припускаю, що можливо мої виборці або більшість моїх виборців можуть бути не згідні з тим, що от розширюється перелік обов'язкових предметів. Тобто раніше було там українська мова і математика, тепер ще історія України. Це теж може, на мою думку, викликати певні там дискусії. І щодо ви там пропонували глядачам там не грубити ще щось. Це в принципі зеркало кожного, як хто спілкується, це напевно відображає 100%. Там культури кожної людини, так? І якщо цікавить, умовно, не хочуть знати, як взагалі відбувається законодавчий процес, і їм просто хочеться уже на етапі, коли хтось зареєстрував законопроект, уже вважати його там ледь не ухваленим, уже в цілому, і так, вже сваритися за ті чи інші норми, то це їхнє право. Хочуть пане Георгію, я просто хочу зрозуміти, ну, якщо ви підписант, то ви, ну, якби... підтримуєте. Тобто, чому вам, ну, от я все ж таки не можу почути відповіді, бо дуже часто в нас вносяться якісь законопроекти, от ви кажете, вони навіть не доходять до зали, я не розумію, а нащо тоді вносити? Тому я й намагаюся зрозуміти, чому, на вашу думку, заочна форма навчання, ви підписувались під цим, кажете, гаразд, чому вона має бути відмінена? Поясніть мені. Пане Сергію, перше ваше запитання. Тому що законодавча ініціатива – це є один з головних інструментів, да, інструментаріїв народних депутатів України. Тому кожен народний депутат, як і Кабмін, президент, мають право законодавчої ініціативи. Тому коли є там чи від фахового середовища, чи від виборців, ну, там, запит на певні там ініціативи щодо змін, то от вони і вносяться. Але фізично вони не можуть бути всі розглянуті. Для цього є там наступні фільтри. Да, є профільний комітет, є інші комітети. Зрештою, потім є розгляд в залі. Ну, це є реалії. Ви не можете це ігнорувати, пане Сергію. Так, тепер з приводу заочної форми, яку ви намагаєтесь там, ну, не знаю, там ви кажете, що коли вчилися, ви її вважали так собі. Не, ну, я вважав, так вважалось, ну і я повівся, стереотипно так вважалось. Вважали так, да. Ну, можливо так. Ну, я теж кажу, стикався, і в принципі, насправді, так і вважалося, стереотипно чи не стереотипно, що студенти, які навчалися за заочної форми, вони там, можливо, не мали можливості так багато приділяти уваги кожному предмету, і там, можливо, там більш поверхнево проходили там навчальний процес. Хоча, якщо дивитися з практичної точки зору, то ми розуміємо, що в житті багато там водички, то як мені дорікало, що я там яку водичку, да, то яка ліється в різних предметах, да, то потім на практиці не все воно потрібно, і саме практична робота, як правило, вирівнює там людина, там уже враховуючи, де в якій вона сфері опиняється, вже там вдосконалюється саме там, і іноді, як тому там в тій карикатурі, я колись дивився, там як бабуся там дуже старша стоїть біля якоїсь дошки, де написана якась формула на цю дошку, і вона там ніби говорить там, я ось це думаю, коли мені це знадобиться, так? Тобто так іноді виходить, що там вчать все на світі, а потім в житті може знадобитися там щось більш вузьке. Заочна форма, я думаю, що може бути замінена спокійно там і тої ж дуальною, так? Тобто фактично на вихідні, грубо кажучи, коли є можливість поєднувати з роботою, я розумію, що це дуже актуально. І плюс, ну, наприклад, в мене там середучий син закінчував, ну, це коледж був, але закінчував, в принципі, в умовах війни уже онлайн, то він поєднував це з роботою, він там підпрацьовував, працював офіціантом, а
підключався, там, тобто знаходився, закінчив коледж онлайн. Вікторія, поєднав це. Да, дякую. Давайте надамо слово ще Вікторії, тому що якщо ви це все ж таки приймете, то її буде стосуватись це напряму. Вікторія, як вам ідея, от все ж таки, панів депутатів? Я перепрошую. Ще раз повторіть, бо пропадає зв'язок. Тому що це стосується лише набору. Набору ще раз. Тому що вона навчається. Ті закінчить вже. Ті, що навчаються, вже закінчують за тією формою, якою розпочали. Тому Вікторії це не буде стосуватися. Ага, тобто пройде. Так, стоп, давайте почуто. Дякую, пане Георгію. Вікторія, просто от як ідея. Ви поступили на заочне, там, умовно кажучи, якби ви вступали наступного року, то вже вас би, ну, вам би, можливо, якщо буде прийнятий депутат, то прийнятий закон, то не могли б ви цього здійснити. Як вам така ідея загалом? От. Як людина, яка навчається зараз на заочному, це правильна ідея чи ні, скасувати? Загалом мені ця ідея не подобається, тому що, знову ж таки, якщо потім якби не буде цього заочного, це буде дистанційна або звичайний стаціонар, це, знову ж таки, немає ні на що часу. Це є час виключно на університет і все. Я хотів, знаєте, ще уточнити, наскільки я знаю, то заочне ж воно все платне, так? А от підтвердіть чи спростуйте те, що я кажу, у вас в університеті в економічному. Заочне платне, а дистанційне? Дистанційне також платне. Ціни відрізняються? В дистанційного і заочного ціни однакові. В дистанційного і заочного ціни однакові? Так. Ага, зрозуміло. Так, значить, пане Георгію, давайте поставимо крапку. Я просто сподіваюсь, ви так само ініціатору законопроекту передасте про наше спілкування, бо я чесно, мені важко зараз розібратись, то чи правильно я розумію, що для тих студентів, вертаючись до того, що ви сказали, які зараз вже навчаються на заочному, навіть якщо ви це приймете, то їх це не стосуватиметься. Вони вже довчаться, а це тільки тих, хто з наступного року, правильно? Так. З 24-го року припиняється набір на такі форми, якщо буде ухвалений законопроект, якщо не будуть зміни якісь внесені. Зрозуміло. Що я ще хотів спитати на... власне, а останнє давайте так. Пане Сергію, Вікторії можна ще уточнити, що за дуальною формою можна поєднувати роботу і навчання. Там десь на вихідні, грубо кажучи, навчання. Є така можливість. Та я все одно, хоч кілок на голові тишіть, я не розумію просто, звідки взялась, звідки взялась ця ідея. І пробачте, пане Георгію, наші глядачі теж не розуміють. Пишуть, заочне нічим не гірше навчання, абсолютно якісне, повністю згідна з студенткою. Зупиніть далі. В чому? На що? В мене складається просто часом враження, що ми щось ініціюємо, аби громадську думку, давайте останнє, крапку поставимо, пане Георгію, громадську думку, якось студентів опитували, вивчали перед тим, за вашими даними, я розумію, що ви ініціатор. Ви пояснили, в записці нічого не йшлося про якісь там опитування, і в принципі, пане Сергію, я хочу запитати вас, чи вас опитували і запитували, коли ухвалювалися ті чи інші, наприклад, податкові норми? Чи запитували вас, чи згідні ви, щоб 18% ми платили податку на прибуток, або там 1,5% військового збору і тому? Тобто це ж така річ, що не все може бути базуватися на якихось опитуваннях. Тобто так, у нас є спілкування, і я, наприклад, дуже щільно спілкуюся зі своїми виборцями і кажу, що якщо цей законопроект буде ухвалений за основу, то особисто я буду проводити вже активні консультації зі своїми виборцями, щоб я вже на друге читання був синхронізований з позицією абсолютно більшості моїх виборців. І так, напевно, кожен з колег. Але головне слово буде за профільним комітетом. Вони фахівці вищі в освітнього напряму. Зрозуміло. Значить так, шановні друзі, підводимо риску. Пані Вікторія, вам, як то кажуть, спіть спокійно, вас це не буде стосуватись.
Всі інші люди не зрозуміло, чи буде вас це стосуватись, тому що не факт, що цей законопроект взагалі буде, але між тим, ну, його внесено до... Пане Георгію, вам, мені все ж таки здається, ну, доречніш проводити консультації перед тим, як щось, ну, ініціювати, а не після. Відповідь моя вам щодо того, чи консультуються зі мною. Я, коли виловлюю якісь от те, що ви ініціюєте, не тільки ви, я маю на вас загалом законотворці, я виношу це на обговорення от сюди в студію. Чому? Я трохи в шоці був, коли прочитав про цей законопроект, вирішив про це поспілкуватись. Пане Сергію. Пояснюю вам, тому що немає сенсу консультуватися з виборцями до того, як законопроект буде ухвалений за основу, тому що він може ніколи дійти, не дійти до залу, то який сенс? І він просто одна з пропозицій, так? Тобто, тому немає сенсу. Якщо буде ухвалений за основу, тоді так, тоді є сенс консультуватися, тому що є шанси, що він може бути, може стати законом. Тоді важливо там якісь зміни вносити до другого читання, і може бути, що навіть там, умовно, будучи співпідписантом, за певних обставин можна не підтримувати в другому читанні, якщо не будуть внесені якісь зміни, які ти вважаєш критичними, базуючись на спілкуванні з своїми виборцями. Так, дякую. Пані Вікторія, пане Георгію, просто підсумую одним коментарем, знову ж таки, нашої постійної глядачки Зої Ворони. Я думаю, вам стане все зрозуміло. І вам, пані Вікторія, вас підтримують, пані Вікторія, більше щодо загалом ідеї, то, пане Георгію, дивіться, що пишуть наші глядачі, багато таких коментів. Це занадто вже дискримінація прав наших громадян на навчання. Величезних грошей зараз коштує навчання. Не завжди є батьки або спонсори, які можуть оплатити стаціонарне чи дистанційне, а заочне і вечірнє є альтернативою, що дозволяє студенту суміщати роботу і навчання, самостійно його оплачуючи. А якщо людині для роботи необхідно здобути другу вищу освіту, то що робити? Пане Ігоре, якщо все ж таки... Дуальна форма. Якщо... На вихідні навчання. Ну, от передайте, будь ласка, вашому колезі, який це ініціював, от приблизно те, що ми тут обговорили, хоч якось. Дякую дуже, Георгій Мазурашу. Пані Вікторії, дякую вам. Не надто давали вставити, як то кажуть, слово, але, ну, слухайте. Георгій Мазурашу, народний депутат України, Вікторія Нинюк, студентка заочної форми навчання Київського національного економічного університету. Панове редактори, ми мусимо бігти далі, чи я...